Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження, яке посвячене Німецькому Рейхові із модифікації, яке дає нам можливість пограти 44-го року. Як ви видите, це вже п'ята частина нашого проходження, вона починається 5 жовтня 45-го року. І в попередній серії ви бачили, що у нас реально відбувся перелом у ході Другої світової війни. Це новий перелом, адже Німецький Рейх пережив 44-й рік, майже 45-му зміг контратакувати, відтіснити радянську армію до фактично ще далі тих позицій, ніж ми мали. Ну, не далі, але до тих позицій, які ми мали на станом на 1 січня 44-го року. Ну і тепер моя задача як лідера цієї країни ігрової віртуального світу – це перемогти Радянський Союз та переломити настільки хід Другої світової війни, щоб у Радянського Союзу та її чорної червоної армії абсолютно не було ніякого шансу там вижити, вигребсти чи там атакувати, контратакувати нас і щось в тому роді. Як це все буде відбуватися, ви побачите це на нашому екрані, на вашому. В даному випадку я рекомендую вам підписатися на канал, поставити вподобайку або, ну, хоча б написати коментар, чи сподобався вам відеоролик чи ні, і куди краще, чи може у когось є якісь ідеї, пропозиції, як краще було виграти та перемогти в ході даного протистояння. І так, друзі, жовтень, місяць 45-го року, ми намагаємося біля Гомелю взяти в кліщі ворога. Ситуація в дійсності непроста, ситуація не є іще більш-менш така контрольована. Я можу лише з певненістю сказати в тому, що радянська армія не має сили, щоб потиснути нас. Тут, що би вони не робили, як би вони не старалися, в них вже немає потенціалу. Навіть їхній баф, який називається там контратака, яка давала їм шалені бафи, пов'язані з атакою, проривом, захистом, тому подібне, вони, ну, їх вже більше немає, тому що вже є паритет у силах, у дивізіях. До того ж, наша промисловість змогла себе захистити. Я побудував дуже багато військово-повітряних об'єктів, тобто ПВО, що сильно посилило нашу внутрішню державу і стабільність. Ну, стабільність 67%, але в частності воно дуже добре повпливало на виробництво боєприпасів, піхотного оснащення і тому подібне. Новий котел невеличкий, але він забрав життя 10 дивізій, всі вони здалися вони легенько. Наша задача йти до Вітика, Відбекська і Смоленська. Не знаю, сьогодні я би дуже хотів взяти в Москву. Якщо мені вдасться, то я не думаю, що Радянський Союз капітулює, але в частності сподіваюся на те, що нам вже легше буде воювати. До того ж, нас постійно дошкуляють союзники, як і на Заході, так і на Сході. Вони постійно мені там миригують мене, висаджуються, треба постійно моніторити Західний фронт. Атакують вони не лише Західну Францію, вони можуть висадитися в Нормандії, вони вже можуть висадитися в Данії, на німецькій території, в Югославії, в Греції, в Італії. Тому, не дай Бог, одна помилка і вся наша кампанія піде шкербер. Того, що, на превеликий жаль, у союзників та якраз оці бафи, вони присутні. Якимось чином, от вони захоплюють один там одне портове місто, висаджую своїх 10 дивізій, можу я там нагнати 30 дивізій, нічого, воно доброго з цього не виходить. Натомість ми беремо в полу кільце невеличкий континент біля Вітебська радянської армії червоної. Тут, можливо, попадуть деякі дивізії в котел, але вже 12 грудня 45-го року, трошки перемотав час, я вам показую, наскільки в сторону Ленінграда була зосереджена групіровка червоноармійців, і вона, ну, по суті, не вижила, так як співвідношення нашої сили і радянської сили дуже велике. Хоча я не бачу, що в них якась би там спостерігала брак боєприпасів чи брак будь-якоїсь там техніки. Є в них невеличкий дефіцит, попадають їхні дивізії в оточення, вони все здають, але я в дійсності не бачу, аби вони страждали тотальним нехваткою оснащення. Натомість ми чим далі, тим сильніше їх відтісняємо. Ленінград, будемо йти намагатися йти в Ленінград. А можливо, мені вдасться його захопити, можливо, ні. Але побачимо. В будь-якому випадку, як я вже і казав, постійно треба дивитися за Західним фронтом. Грудень 45-го року підходить до того, що ми сконцентруємо свій удар саме на ленінградському направленню. Тут ми можемо взяти в котел їхню армію. Натомість, уже у квітні 46-го року ми спостерігаємо, що британці та французи висадилися в контингенті 10 своїх дивізій. На щастя, моя така швидкісна армія
регулювання, не регулювання, а реагування, швидкого реагування спрацювала. Ми перенаправили свої сили, витіснили їх, взяли в оточення і знову знищили десь 10 дивізій союзників. Союзники багато втрачають сил для того, щоб відкрити другий фронт. Вони знають, що Радянський Союз може їм бути, ну, по суті, не підвласним. І навіть тут вони час від часу намагаються висаджувати свої дивізії, намагаються нас трошки так дошкуляти. От тут в Італії, от, наприклад, їм вдалося відкрити другий фронт. Але моя армія теж швиденько зреагувала. Я перенаправив там по двох дивізії. Сицилію я не віддав ворогові, бо якщо б я ще віддав оцю Сицилію, то взагалі би це було пише пропало. Но тим не менше неприємна ситуація і для мене така, ну, не дуже добрі такі новини. От як я вам і казав, дуже тяжко вибивати ці дивізії там. До того ж, з нами воює Швейцарія, Швеція, вибачаюся, і вони будуть намагатися відкрити 3-4, а то й 5 фронтів. Тому я, можливо, перезагружу оту каточку, і я це зробив, чесно кажучи, друзі, того, що в Італії я там би програв, вони відкрили все ж таки другий фронт, я вам показую лише те, аби ви розуміли, наскільки важко от приходиться інколи боротися з ворогом. Тому не треба, скажу так вульгарно, єблу і продовжити саменьки, а треба слідити не лише за однією ділянкою фронту, а треба дивитися по різних сторонах. Натомість ми підтримали індійських націоналістів, сподіваюся, що в союзниках це буде невеличкий розкол. Я намагаюся посилити тиск та посилити мою армію, яка ще має тиснути Радянський Союз. Квітень 46-го року, Друга світова війна, і не думається завершуватися. А є великі проблеми, як і у союзників, так і в Радянського Союзу, але до завершення війни це ще нам прийдеться трохи почекати. Не впевнений, що вона завершиться в 47-му році. Адже навіть знищити Радянський Союз – це задача не дуже така проста. До того ж, нас попереду будуть чекати свої сюрпризи, а це будуть нові виклики. Дивізії треба клепати більше, але треба й не забувати пооснащувати всі ті дивізії, які вже є в строю, попідсилювати їх і тому подібне. Тому роботи дуже багато. От чесно, Радянський Союз, хоча вже для нас не становить загрози, для нас вже більше загрози становить якраз то союзники з їхніми постійними вилазками. В травні 46-го року я буду намагатися зробити один котел, може один, два, три, десь так побільше їх, аби повністю деморалізувати, до Могильовська дійти, до Києва, ми ще до Смоленська не дійшли, до Брянки вже треба повоювати на російській території їхній історичній і йти в сторону Москви. Ну але, на щастя, після того, як наша армія перегрупувалася, переоснастилася, відпочила трошки, ми проводимо таку контратаку, де видимо, що навіть по нас вкинули в Бретань. Я не знаю, де. Я якось прогавив цей момент, але реально по нас чи по чомусь, ну по нас, а по чому ще? По нас кинули ядерну бомбу. Також у травні сталася прикра подія. Я втрачаю свого союзника Португалію. Я хоча там і відправив свої дивізії 12, але їх, ну чесно, замало. Ну хоча б надіюся на стабілізацію фронту і не на просування союзників. Натомість у травні, другій половині, ми продовжуємо тиснути ворога. Є котли, є перші жнива, як то кажуть. У цих жнивах в нас є успіхи, це безумовно. Адже ворог втрачає великі потенціали, великі свої сили. Натомість ми вже не те, що ми маємо паритет, ми маємо перевагу над радянською армією. Вони реально шаленими темпами знищуються, їхні втрати настільки великі, що не описати словами. Реально не описати словами, наскільки відбуваються геополітичні зміни для Радянського Союзу. У 44-му році, буквально 5 серій тому назад, 1 січня 44-го року, я думав, що я просто не виживу. Для того, щоб зняти вам цей відеоролик, мені довелося дуже багато перезагружатися і вчитися, і підбирати стратегію. І цей цикл відеороликів, який посвячений, він для мене є принциповий. Я знімаю для вас Hearts of Iron IV в цій модифікації сугубо принципово, тому що мені самому цікаво побачити, що вдасться в реалістичній такій мірі мені досягнути у цій хоїці. А я би хотів, щоб Совєтський Союз капітулював, натомість звільнив би багато своїх там країн різносторонніх, можливо, були б якісь маріонетки, рейхкомісаріат і тому подібне. Але моя вже сама головна проблема – це не Радянський Союз. Це в першу чергу, як я вже наголошував на цьому, союзники. Як я буду боротися з союзниками?
не маючи переваги у повітрі і на морі, це велике питання. Виснажуючи ресурси там, ну, в них їх є набагато більше. Хоча по співвідношенню ми маємо окуповані території, викачуємо з їх цінні копалини і різне, що можна. Натомість до капітуляції Радянського Союзу ще приходиться повоювати і не перший рік, можливо, це в 46-му році, 20 червень, а війна і не думає завершуватися. До Москви нам ще так далеко, як по суті й було. У нас є анклав у Португалії, його треба зберегти, відкинути. У нас є постійні висадки союзників на території всього узбережжя, ну так як немає флоту, вони роблять, що хочуть. Можливо, війна затягнеться, і я Бог його знає, до якої там години, пори буде ще тривати це пекло, але факт тому, що приходиться важко. Важко не лише Радянському Союзові та союзникам, але й важко і Німеччині. У нас мобілізаційний потенціал уже не є аж такий великий, чесно кажучи. Тому відбуватися зміни можуть у достроковій перспективі. Моя ціль – це розгромити Радянський Союз, створити там буферні зони, рейхкомісаріат і тому подібне, аби якось звільнити частину своїх дивізій якраз то на Східньому фронті. Ми втратили більше 4 мільйонів своїх солдат, а Радянський Союз втратив, ну, около 15 на даний момент мільйонів своїх солдат. Це великі втрати, чесно кажучи, для ворога, але слід дати належне Радянському Союзові у Hearts of Iron IV, він реально стійко тримається. Можливо, якби я взяв автоатака, я би давним-давно дійшов до Києва і тому подібне, але я роблю акцент на, ну, мені нема де спішити. Я хочу от побільше котлів. От моя задача – це побільше їх знищити, щоб потім було краще з ними воювати. Чому я не атакую широкомасштабним фронтом? Пояснюю це тим, що чим далі, тим більше розтягуватиметься наш фронт. Будуть прогалини не те, що я боюся Радянського Союзу, а будуть прогалини те, що я боюся висадки, знову ж таки, цих союзників, які атакують мене в самий непідходящий момент, совети з Сходу, союзники з Заходу, і ми будемо мати великі проблеми. Тому задача тепер стоїть станом на 46-47 рік, вона полягає в тому, аби дійти до Москви, взяти, можливо, Москву, от у нас вивчається ядерна зброя, доводиться ще чекати один рік, десь в 47-му році це все у нас буде дійсно. І знищити Червону армію, знищити її максимально, нанести їй вогневого ураження, там, дати так можливість, аби радянська система взагалі не могла якось продовжувати це протиуборство, цю таку бойню. Якщо брати у сумарному, якби от показували ту статистику, якби я розпочинав з 36-го року, з 39-го Другу світову війну, дивіться, лише станом за ці 3 роки Радянський Союз при війні із зі мною втратив около 20 мільйонів. До кінця нашої сьогоднішньої відеосерії це буде точно 20 мільйонів. А якщо брати от загальну статистику, якби була ця історія, то вони б втратили, ну, населення... Ой, населення там 60 мільйонів, це дуже, а це лише втрати військових солдат. Тут якось, не, можливо, я не знаю статистику, як там втрачається цивільне населення, але якщо от додавлять згодом і таку статистику, то ви можете лише тільки собі уявити, наскільки опустошені ресурси Червоної армії та Радянського Союзу. Це бойня настояща. Німецький рейх втратив 3-4 разів, але коли це втрати 1 тисяча і 3 тисячі, це ще так-сяк. Але коли це втрати от 4 мільйонів і 20 мільйонів, це взагалі винос мозку. Ну, вони продовжують битися, вони реально тримають строй, вони реально виставляють нові дивізії, у них реально якось появляється можливість, от я не знаю, кожну клаптику, кожну таку провінцію, вони посилають свої армії, вони якось там їх тримають, ті позиції, десь ми атакуємо, десь ні. От реально задубали мене ці союзники, я би хотів заставити капітулювати Велику Британію, але... Якось я бачу, що є можливість висадитися на Британські острови, але там десь зосереджено 134 дивізії лише Сполучених Штатів Америки, і плюс до того там британська армія, 60 чи 30 дивізій. Ну ви собі можете уявити, що з 20 дивізіями я не зможу заставити Велику Британію капітулювати. Це буде бойня. От дивіться, там 167-168, як я бачу. Ну нереально буде. Треба буде знищувати та, можливо, битися в Африці, я не знаю, відновлювати флот, чи ще щось. Ну, війна точно не завершиться за 3 дні.
вона реально буде йти, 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 і Бог знає, чи там в 48-му, чи 58-му. Ну, більше реалістично, що в 53-му, 52-му році завершиться. До того, що 14 вересня 46-го року відбулася така прикра подія для історії. Держава Сполучене Королівство оголосила війну Радянському Союзу. До того ж, на нам висадилися американці, скоріше всього, в районі Гамбурга. Ну, там, я думаю, що ми зможемо впоратися. Радянський Союз має 87% стабільності та 75% підтримки до війни. Третьому Рейхові вже ця війна повністю вона насрала. Ми маємо лише 12% підтримки до війни. Це зв'язано з тим, що нас постійно бомбардовують і тому подібне. В Бремені ми видимо, що американці висадили свій контингент. І це може бути проблема. Це реально от момент, який застав мене трошки задуматися, бо це йде битва якраз то на території самої Німеччини. Тому тут не треба єблу і продовжити самі. А треба реально битися не на життя, а на смерть. Мобілізувати, якщо треба, більше своїх солдат, взяти порти, не дати їм закріпитися, бо якщо вони закріпляться, то в 46-му році стане новий перелом. Їм достатньо тепер висадити якомога більше дивізій, розгромити нашу там армію, вдаряють сюди, відволікають нас, атакують на Західному фронті, бо мені десь треба буде забирати дивізії і якусь частину оголювати десь фронт, висаджуються в Італії. Ну, вони можуть вибирати, вони вибирають, де будуть битися з нами. Не ми, а вони. Ми видимо, що 18 жовтня 46-го року величезна кількість радянських солдат попала в величезний котел під Києвом, під Полтавою, під Харковом, під Курськом, в Чернігові, під Чернігові, під білоруською землею. Дуже багато дивізій попало в котел, і це неймовірно великий розгром червоноармійців. Я би не сказав, що тут буде 40 дивізій чи 50 за один раз. Але я скажу, що у цьому співвідношенні в процентах, то це рівняється дуже суттєво. Це 10% можливо від загальної армії Радянського Союзу, яка виставлена проти нас. Ну, десь в районі 20 дивізій чи там 30 дивізій, воно вже стало на 46-й рік, коли їхня армія виснажена, воно дуже відчувається. Воно реально відчувається, дивіться, лише в цьому напрямку під Могильовим. Тут ворог зосередив, 20 дивізій нам вдалося взяти в котел та їх методично знищувати. Тому можу з певненістю сказати, що під час цього котла около 30 дивізій було виведено з строю. Це в співвідношенні 10% від загальної теперішньої армії їхнього Радянського Союзу. Наша армія, як ви видите, вони прориви не можуть здійснювати ніякі, вони контратаку чи атаку, щоб звільнити армію, не можуть. Ми її легенько знищили, тому я і не веду автопілот, бо мені немає ніякої на це потреби. Я роблю історію так, як її бачу. Як я вже казав, моя задача – це знищення Червоної армії, а потім по великих просторах російської держави, радянської Росії, захоплювати любе місто, яке ми тільки будемо хотіти її змогти. Але чим далі йдеш глуб ліса цього, тим буде важче воювати. От видимо, вже в грудні 46-го року йдуть і ведуться протистояння на Кримському полуострові українському. До того ж, майже вся Україна була окупована нашим рейхом. Ми, по суті, десь половину України, більше половини України вже окупували. І я гадаю, що десь кінець 46-го року, чи там початок 47-го року, як ми видимо, під Харковом може відбутися новий котел, до 31 грудня 46-го року ми зможемо заставити ще величезну армію на території України, радянську червоноармійську, взяти в котел та змусити їх здатися. Це фіаско, це поразка, це реально великий такий прорив фронту з нашої сторони, бо ці котли дають нам нагоду просуватися ближче і далі до їхньої вже історичної Росії, як вони люблять казати. Тому дуже важко довелося дожити до цього моменту. В чотирьох серіях ви плюс-мінус бачили, як це все робити. Я кажу, реально, проходження для мене стало одно з найкращих. Я не знаю, де ми завершимо свою історію і каточку, але я гадаю, що десь у районі, десь 51-53 році завершиться ця бойня, і тоді ми вже з вами разом зможемо ефективно сказати, що може нам не вдасться капітулювати всіх союзників, бо в мене нема ні тих знань, ні ресурсів, я їх не розподілив так, як треба. Адже основний посил треба було робити зранку, тобто з початку, що означає, що там можна було заставити капітулювати Британію
Тож десь у лютому-березні місяці треба достатньо було висадити свої війська до їхнього оверлода. Я цей момент профукав, ну і тепер треба їх перемолювати, перемолювати Червону армію, щоб якось виживати. Ну, ми видимо, що станом на 9 січня 47-го року ситуація для радянської армії катастрофічна. Під Білгородом йдуть в Сумах великі бої. Це завершальні бої на території України, де червоноармійці втратили, по суті, весь свій потенціал в Курській та Білгородській області. Теж йдуть бої. Тут зосереджено около 10 дивізій, яких і ми методично намагаємося знешкодити, та нам це виходить. Це не так легко, от було тяжко вижити, але вже от набагато легше. Ви видите саменьки, що вже у цій відеосерії наша задача залишається, полягає в тому, моніторити Західний фронт. Є такий ще фільм, який називається «На Західному фронті все без змін». І треба так, щоб і було. І наша задача – це моніторити, плюс до того знищувати Червону армію. Я міг би захопити Москву, можливо, ще в 46-му році, але я би не впевнений, що я би зміг утримати цю велику широку територію. Тому, як я і казав, і сподіваюся, що ви мене підтримаєте та зрозумієте, дивіться, Власов потрапив у полон 22 січня 47-го року. Ну, те, що він потрапив у полон, це добре, в нас є нагода його взяти під вартою, утримувати, або ж у Києві створити от їхні такі кола. Ну як, диверсійні, не диверсійні війська, Коротше, війська, які перейшли на сторону, заблукали там і щось у тому роді. Щоб вони воювали за нас. Створюємо 15 лютого 47-го року Рейхкомісаріат Україна та Осланд. Тут Еріх Кох та ще хтось стає таким Рейхкомісаріатом. Це файна новина, бо оці рейхкомісаріати, вони, ну, якось полегшують, можливо, адміністративне керування над Україною та Білорусією та Прибалтикою. Ну, щось типу того, якщо це брати з політичної точки зору. І так, друзі, у березні розпочинаються найбільш масштабні підготовчі бої для взяття Москви. Видимо, що вже в травні 47-го року я підходжу до Москви. Іде до завершення наш п'ятий відеовипуск Hearts of Iron IV у модифікації Downfall 44-го року. І як ми видимо, наша задача успішна, адже Москву нам вдається не лише тільки захоплювати, ну, але і методично намагаємося знищити всіма наявними силами та ресурсами. Те, що ви побачите тепер на екрану, це є результат кропітливої праці, неодноразово, не одного дня там по праці, як я робив, і цей результат дався мені нелегко. Не буду коментувати от подальші події, які ви будете бачити на екрані, але я скажу, що це дійсності видовищно. Воно мені, оце проходження, яке я вам показую на нашому каналі, найбільше запомниться тим, от, чесно кажучи, друзі, що ну, було і тяжко, і цікаво, і захоплююче, і моментами взагалі була там вакханалія чи щось у тому роді. Не було легко. Не було легко і, можливо, вже ніколи не буде легко. Але ми бачимо те, що бачимо, і видимо те, що Москва скоро, дуже скоро, от падає під тиском нашої переможної армії. Вивчається у нас і ядерна зброя 11 червня 47-го року. Ну і ми видимо те, що стане результатом завершення, можливо, Другої світової війни, але вже зі сторони Третього рейху, німецького нашого рейху. Для того, щоб дочекатися виготовлення ядерної зброї, треба 1-2 місяці, а там вже, можливо, буде легше. Нам удасться захопити ініціативу в свої руки. І ще у нас такі прикрі новини. От в Лієплая висадилися американці своїми дивізіями, там 20 дивізій, на щастя мені вдалося це теж зреагувати та перемогти їх, що могло би стати дуже неприємно, але для того, аби ліквідувати в Осланді загрозу американців, нам довелося зняти з Балкан свої армії. Ну а так як ми взяли із Балкан свої армії, то в тому випадку вони скористалися цією такою відволікаючою контратакою, висадкою і намагаються, от по суті, нас відволікти та змусити відступити бодай десь, щоб вони змогли закріпитися. До того ж, мої дорогенькі друзі, нарешті настав такий момент пам'ятний, що ми можемо використати зброю масового ураження
І ця зброя масового ураження, для того, щоб здійснити цей такий удар, мені довелося використати всю свою авіацію, яка є лише тільки доступна в Третьому рейхові. І ну все, от зробив все, що тільки можна було, аби реально створити такі передумови. Передумови бомбардіровці символічної походу. Якби це було можливо реалістично, то такий лідер, як Йосиф Віссарійович Сталін, напевно, він би не пережив, а може й би пережив, бо ніхто вже на той момент по нас вгатили були ядерну зброю, тому будувалися якісь там бункери, чи якісь там мали бути зв'язки радіоактивні, радісти мали вже якусь розвідка працювати і тому подібне. Тим не менше, 4 серпня 47-го року була скинута ядерна бомбардіровка по Москві. Ті три дивізії, які там знаходилися, вони відступили. Атомне бомбардування Москви стало реально. Йосиф Сталін хоч і пережив це атомне бомбардування, але Москва, от по суті, була захоплена німецькими військами, і есесовці вторгнулися та захопили офіційно. Захопили Москву 8 серпня 1947 року. Там, безперечно, йдуть ще бої, і ворог намагається не дати нам закріпитися тут. Ну, але падіння Москви, де говориться, що сьогодні на світанку німецькі танки прорвалися через поспішно зведені оборонні споруди на вулицях Москви, Червону площу зайняли частини моторнізованої піхоти, густий дим від безлічі пожеж затягнув місто, а в цей час німецькі війська увірвалися до Кремля. Раз за розпорядженням очевидців поратися з військами НКВД, НКВДисти готовили стояти на смерть, вдалося лише за допомогою гранат та вогнеметів. Тобто вони боролися файно, до того ж, і відбили від нас цю Москву, перенаправили там свої дві дивізії, ну але це питання часу. От наскільки дійсно ця запекла боротьба іде проти Радянського Союзу. Йому треба дати належне, але я, друзі, дякую всім за перегляди, за те, що ви подивилися цей відеоролик, ви виділи все своїми очима і, ну певно, цей відеоролик і мені самому зайшов. Тому до побачення всім, до нових зустрічей, вам щастить і ще побачимо.